один сьогодні з депо електроавтотрансу вийде цей патріотичний рогатий. 2,5 місяці комунальники працювали над тролейбусом власного виробництва. Було трошечки важко з запчастинами, тому що це модель не нова. І деякі запчастини зняти вже з производства, але ми знайшли по всій країні і не тільки в Україні шукали, знайшли, щоб його зробити і подарувати. Я ще скажу, що на День Святого Миколая ми вдячні сумчанам за їх підтримку, тому хотіли зробити таке свято. Майстрів тролейбусного депо називають справжніми чаклунами, адже робота розпочалась з одного каркасу. Складно все, але якщо його знати, то особої складності не виникає. Вважаючи, що це не перший тролейбус для нас, то я думаю, він буде їздити і радувати наших пасажирів в місті. Перший, але не останній. Тролейбус обійшовся 330 тисяч гривень, а це в рази дешевше, ніж новий. Є перспективи плани продовжити. На цій сесії ми записали в програму 2 мільйона на відновлення тролейбусів. Якщо програма прийнята, якщо буде фінансування, то в слідуючому році ми плануємо зробити ще таких 5 тролейбусів. Перший назвали сумчанин, і керувати ним буде жінка. Професійний водій Наталія Казбан жартує, в тандемі з новим тролейбусом їй під силу все. До цього на чому їздили? На старішій машині їздила, 275. То для вас, як для жінки, такий тролейбус – це вже подарунок нас. Так. Найщасливіший Миколай мій сьогодні. На годиннику 8:30, і ось він – зірковий час патріотичного красення. Так, ласточка, все удобно, все, так, як все зроблено для мене. Перед тим, як прийняти перших пасажирів, тролейбус має проїхати щонайменше 500 кілометрів так званої обкатки. До тест-драйву цього разу долучився і міський голова. Будемо збільшити кількість робітників, щоб мали ми можливість все ж таки випускати більше таких тролейбусів. Краще за 1 гривню їхати в тролейбусі, чим переповненому маршрутному таксі, до речі, ще коли вона і не їде. Щоб всі містяни могли оцінити якість тролейбусу сумської зборки, його пускатимуть за різними маршрутами, а сьогодні він ходив за 7-м. Хім-містечко – Центролит. Ніна Паустовська, Володимир Спасьонов, АТВ.